ім'я Отця і Сина і Святого Духа, Христос посеред нас. Є в православних людей інтересно є дійство. Ми так любимо поклонятися мощам святих, святиням святих. Ми так любимо поклонятися чесним іконам, чудотворним. Та й взагалі, ми любимо поклонятися, коли по-нашому кажуть «поклонися чоловікові». Та це означало, що сказати «Слава Ісусу Христу» або «Добрий день, дай Боже», або поклонитися. Приветствие мало бути з поклоном. І так поклон у християн – це нека природня реакція вираження внутрішнього состояння. Чоловік гордий не зогнеся. Чоловік гордий навіть наперед, груди вип'яче вперед. О Бога так у шитки виділи. Чоловік скромний усе має зогнуту голову, скромний погляд. І по апостолу Павлу готовий всім дати уваження, честь, достоинство, кому що треба. Тобі ти хочеш бути почистувати, чистуємо тя. Тебе треба похвалити, Господи, знайте, Бог поможе. Ти хочеш мати поміч, які є можливість, помагаємо. Сьогодні ми вспоминаємо, як церква поклоняється верігам апостола Петра, тобто тим кованю, який був закований апостол Петро. Одумайтеся, християн первих не просто руки в'язали і метали в тюрму. На ноги клали веріги, клали желізні замки. Хоча пізніше написано буде в Євангелії, Слово Боже не можуть тюрму покласти. О, кількося мучили сатаністи, як би збити з толку християн. І тоді появлялися після Священного Писання подложні писання. Поряд з християнами появлялися сектанти, а сатана все любив християн розколоти. У 1054 році від православної церкви откололася западна. Їм все виділо, що вони герої дуже далеко втікнуть. Но втративши основу релігії, западна латинська церква уже через 300 років самася розвалила, і 3/4 з неї пішло на германський, французький, англійський протестантизм. Чудо! Пізніше латинська церква, щоб на відпадче місто, де одійшли одних німці з французами, вони обратили увагу на слав'ян, православних і рішили з допомогою проповіді привернути їх до себе. Но слав'яни не відказалися приймати латинство. Тоді був придуманий формат унії. Пойте до нас, все вам лишаємо православної, а лише Папу Римського споминайте. І знову не прийняли наші люди, хоча частинка людей все-таки стала греко-католиками. І вони, многі з них, не розуміють історію. Простий чоловік православний каже, ми під Карпатами дістали віру 1150 років назад від Кирила і Мефодія. А греко-католик каже, а наша віра від Христа, хоча унії 350 років. І то лише так на папері, а реально ще менше. І так люди не знають своєї історії, не розуміють, не оцінюють добре. Чому у церкві так є пам'ять записана? Поклоняємося верігам Христа, напоминає, що перві християни вже були покарані за правдиву проповідь. Пізніше скільки людей терпіли від цього світа. Період совєтський, десятки мільйонів пройшли через концлагеря смерти. За що? В основному 95% пострадавших у время совєтської православні християни. Підкреслюю, 95% це були православні люди. Значить, цей світ людей, які знають Христа, кладуть у веріги. І в нашій Україні нині, дивіться, що твориться. Придумали паралельні православні або псевдоправославні конфесії. І вместо того, щоб нові церкви прославлені збудували собі нові храми, що вони роблять? Б'ють і захвачують християн. Уніати, ведь коли запустилися, вони ведь не будували нові храми. Всі православні дерев'яні храми у нас під Карпатами, вони перевели в уніатські. А коли вопрос прийшов вернутися людям у православ'ї, то вони казали, то не мож, то нашоє. Вот почему і нині кажемо. Ну а почему верига апостола Петра в церкві так уважаємий, споминаються навіть як віддільне воспоминання? Да потому що кожному із нас нині можуть і сусіда, сват, брат, да коли собственна жона чоловікові додіває, ну що йдеш до церкви, поізумнув унію, поізумнув до Епіфанія, чули ми, що в телевізорі казали, що нова релігія добра. І чоловік винужден рядом з любимою жоною, щоб не було конфлікту, або тихонечко уйти від розговору,
А скільки треба сил удержатися в єдинстві з церквою канонічною? Ми сьогодні кажемо, якщо ти не хочеш бути з нами, ну, пожалуйста, ну чому ти маєш вийти від нас і вже на вулиці брати каміння і бити нас, і захвачувати храми? І в цьому отношении ми знову розуміємо, вериги апостола Петра не случайно церкву споминає, бо до тих пор, поки ми, носителі православної канонічної віри, нам будуть ліпити ці вериги на ноги, на руки, на уста. Кожен з нас, хто потерпів суди українські, добре знає, що не знайдеш ти у них ні ілиної правди, якщо ти православний і захищаєш інтереси церкви. Все. Даже Європейський суд лише увидів мою жалобу, ага, православний, отклали набік, зареєстрували, набік отклали. Почому? Этот мир ненавидить Христа. І свою ненависть виражає через научний атеїзм, через унію, через протестантизм. Ведь мало хто догадується, що научний атеїзм був результатом протестантизму. Вот чому ми кажемо, що й нині, коли видимо, як сектанти ходять у наші дома, були би християни, казали би, от ви маєте Біблію, читайте. Ні, у вас ікони в хижі, мічте їх вон. А я пам'ятаю, коли в совєтське время ходила вчителька і слідкувала, щоб у домах не було ікон. Чоловіка могли уволити з роботи, щоб був церковний. А хто смів у церкві дякувати, то виганяли його з роботи, а якщо був уже пенсіонер, лишали пенсії. Тисячі задокументованих злочинів. Що це означало? Означало то, що і нині, як і вчора, і завтра, цей світ буде ліпити вериги всім, хто хоче бути чесний. Попробуй красти, брехати, обманювати, приєднатися до современних людей-обманщиків, да тебе приймуть розпростертими руками, медалі тобі наліплять, на чоло ти скажеш, що такий великий і унікальний патріот. Но якщо ти захочеш бути чесним чоловіком, ти будеш гонимий, тому що ти збрав путь святости. Тому від нас зависить, коли ти збираєш путь Христов і тобі будуть ліпити вериги, звісно, неприємно, і многі люди того бояться і кажуть, а може раз не йду до церкви, що з того вийде, котра з релігій переможе, до тої пристану. Звісно, пристанеш не до релігії, а до фікції, до того, що не буде спасительної. Бо якщо хочеш спасатися, якщо спортсмен хоче бути включений в олімпійську команду, то він перестає пити, гуляти, скакати, він кожен день на тренувці, пост, молитва, поклони, воздержання, чтення апостола Євангелія, Слова Божого. Це і є духовний труд. І удивительно, коли у тому світі раз ним дивишся, хто живе по церковним правилам, Бог відкриває в чоловікові навіть самі притаєні таланти. Чоловік деколи до церковності своєї навіть не підозрював, що у нього там сидять такі таланти. Просто будучи безбожником, нецерковним, він рахував себе сіра маса. І вдруг віра во Христа відкриває йому очі. Він не сіра маса, він не якийсь туйка замазаний, він лічність во Христі, до котрої прийшов Христос і котру чекає Господь у Царстві Божієм. І так ми спортсмени, фініш Царство Божє. Бог предлагає нам пробігнутися марафоном через все життя і добігнути до фініша достойно. Щоби легко бігнути, не стоїть брати чемодани і чоботи, шуби на себе, шапку зимну, бо пробіжиш 100 метрів та уже спотієш. Спортсмени беруть легку обув, легкий спортивний костюм, скидають із себе, залишають чемодани і шкафи з платтям і біжать. Біжать у всьому світі легко, в молитві, в пості, в воздержанні, у любові. Все в них легко, бистро і все їм дається. Ну, а своїми талантами нам удається, дає Бог можливість не стільки просто потрудитися легенько, а ще й приумножити то, що казалося недоступне. У нас на Закарпатті, коли робляться кресні хода кругом церкви, дуже є любимоє Євангеліє від Марка, 51 зачало. В ньому звучить слово так: «Браття, імійте віру Божу. Амінь Боглаголю вам, каже Христос. То аще скаже горі сей, двигнеся, вирісся в море, та по вашій вірі берег цілий вержиться в воду». Ради цього, каже Ісус, молящися, просіть і віруйте, що Бог вам просимоє дасть. Но коли молитеся, отпущайте, а ще хтось маєте на когось.
опасність молитися в церкві, казати, Господи, благослови мене, а там у серцю сидить язва злоби і злопам'ятства, нічого не получиш. Каже Господь, стоя на молитві, отпущайте, а ще маєте на когось якусь провину, бо отпустите ви, і Отець Небесний відпустить вам сорушення ваше. А чи же ви, мудреці земні, не відпустите, і Отець ваш Небесний, котрий на небі, не відпустить і вам согрешений ваших. Казалося, простое Євангеліє, воно любиме в народі, але в ньому основний смисл. Православні християни покликані не бути носителями віруса пам'ятозлобія. Бо коли нас вірус грипа, чуть-чуть хворий. Да, хворий, в нього і кашель, і температура, і роботоспособність паде. Якщо чоловік носить вірус зависті, вроді би і незамітний, але він хворий. Носить вірус пам'ятозлобія, та вроді нічого. А внутрі там сидить змія, котра лишає тебе розсудка. Во время відповідальної роботи, наприклад, наукових праць, досліджень, якщо чоловік у голові держить злобу на чужого чоловіка, ніякої науки не буде. Мишлення не є. Но тот момент, коли ти по Христу відпущаєш навіть ворогам їхні злоби, їхні плани, відсікаєш пам'ятозлобіє, вдруг в своїй душі освобождається пам'ять, як кажуть комп'ютерчики, оперативна пам'ять, трудова пам'ять, трудитися, проскручувати свої таланти і способності, проявити себе як лічність Божа, а не як примітивний всеосвітній сіра маса. Ущув по телевізору, та вже він каже так. А твоє мнення де? А ведь у телевізорі деколи кажуть, щоб тебе обманути. Почому ти не маєш свого мнення? Іменно в цьому отношенні ми розуміємо, як важно в цьому мірі помнити і вибрати свій путь. Розумний, розважний. Якщо ти не способний вибрати добрий путь, ти в мірі пропадеш. Тебе просто зутруть. Ти пристанеш до одної з силових організацій, бо слабаки пристають до сильніших, но ти можеш втратити путь у Царство Божє. Господи, благослови наших людей, щоб були мудрі у виборі. Нині із 1000 людей, може, лише невеличка частина людей способні вибрати істину і збрати путь, за котрий деколи виріги на ноги кладуть, пута на ноги кладуть, наказують, судять. Но такі люди в цьому мірі, претерпівши іскушення, соблазни і гонення, і йдуть на землі, подлинно діти Божі, биті, но надіжні, а в вічності разом зі святими, теж битими в цьому світі, безконечно битими, зможемо наслідувати уєдно з веригами апостольськими на ногах Царство Божє. Амінь.